Вони штурмують та атакують. Терористи знову намагалися захопити Донецьке литовище. Цілу ніч там гриміли вибухи та лунали постріли. Цей стратегічний об'єкт вже півроку перебуває під контролем сил антитерористичної операції. Штурм аеропорту Донецька – це відволікаючий маневр, впевнений керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Мовляв, доки українські вояки відбивають атаки на литовищі, російські війська підходять до українських кордонів. Однак у РНБО цю інформацію спростували. Донбасівські терористи стріляють не лише в українських військових, а навіть у представників місії ОБСЄ. Неподалік міста Щастя диверсійна група терористів на мосту через Сіверський Донець обстріляла автомобіль міжнародної місії ОБСЄ зі стрілецької зброї. Крім цього, на Донбасі назріває екологічна катастрофа. Там почали з'являтися масові поховання бойовиків. Тіла своїх поплічників терористи скидають в одну яму та закопують. У свою чергу, Дмитро Тимчук заявляє, у Свердловську тіла бойовиків можна знайти у шахтах. Серед них є і загиблі російські вояки.